Вітаю глядачів телеканалу «Донбас». Я Валерія Харабірюш пропоную ознайомитись з прогнозом погоди на 7 липня. Наступної суботи, за прогнозом ЄСМЕТІО, у західній частині України день обіцяє бути ясним. Цього дня більш вологі повітряні маси відійдуть до центральних і східних областей, що зумовить невелике зниження температури, особливо у нічний час. А у денні години ймовірні помірні дощі. На Луганщині хмарна погода протримається весь ранок та день, а ввечері небо проясниться, очікується дощ. За народним прогнозом погоди, 7 липня відзначається Різдво славного пророка, предтечі і хрестителя Господнього Івана. В давнину говорили, якщо на Івана сильна роса, то це на урожай огірків. А якщо в цей день буде дощ, то через 5 днів буде сонячно. У Сєвєродонецьку, Алчевську і Луганську температура вночі від 18 до 20 градусів, а вдень вона зростатиме до 28 тепла. На Донеччині ранок та день будуть хмарними, а вечір обіцяє бути ясним. Зранку та вдень можливий дощ. У Слов'янську і Святогірську нічна температура близько 19 градусів. Після обідньої пори до плюс 29. В Донецьку 19-28. Атмосферний тиск низький – 736 міліметрів. Вітер північно-східний – 3-6 метрів за секунду. Вранці вологість повітря до 90%. В Маріуполі та Урзуфі небо буде вкрите хмарами. Уночі, зранку та вдень очікується дощ. Протягом доби температура від 20 до 27 градусів тепла. Одне з найулюбленіших свят українців, що відбувається в ніч із 6 на 7 липня – Івана Купала. Раніше його відзначали з 23 на 24 червня – час літнього сонцестояння. Тому воно символізує народження літнього сонця Купала – бога плодючості. У надвечір'ї дівчата пускали на води свої вінки – символ щастя та одруження, а хлопці мали їх дістати. Купальський вогонь мав горіти цілу ніч до сходу. Кожен того вечора прагнув очиститися вогнем, тричі перестрибнувши через багаття. Гільце, вершок черешні, вишні, яблуні чи клена – також один із атрибутів свята, який прикрашали дівчата, співаючи купальських пісень. До світання кожен поспішав до криниці набрати живої води. У купальську ніч польові та лісові трави набирають виняткових чарівних властивостей, а також лікувальну силу, а дощ на Івана Купала вважався благодатним. У Запорізькій області хмари, що з'являться вранці, протримаються майже увесь день. Та лише ввечері погода проясниться. Тут також ймовірний дощ. Температура у Запоріжжі і Бердянську від 19 до 29 градусів. Зателефонувавши за номером 2211 з власного мобільного, ви також можете дізнатися про погоду у вашому населеному пункті. В столиці України і Київській області ясна погода очікується вранці, але вдень дощитиме. Температура у Києві від 22 до 29 градусів із плюсом. Бажаю вам цього дня порозумітися з собою та з природою, що нас оточує. А погода, я впевнена, цьому сприятиме. Бувайте щасливі! До зустрічі на телеканалі «Донбас».